Доброго дня! Мене звати Катерина Одарченко, і сьогодні ми в Європейському парламенті делегацією нашої політичної партії «Національна платформа» безумовно обговорюємо дорожні карти розвитку України, адже саме компетентні люди можуть привести країну до зростання. На першій презентації політичної партії ми абсолютно чітко заявили, що для нас є пріоритети. Перше – справжнє партійне будівництво. Друге – реальний український шлях без залежності від західних чи східних сусідів, коли вони диктують свої умови, а саме український інтерес в першу чергу. По-третє, це, безумовно, підтримка внутрішнього виробника, тобто такий економічний протекціонізм, і знову ж таки ми зводимо це все і до змістів, тобто до створення справжньої української громадянської національної ідеї. Також ми обговорювали систему п'ятирівневого пенсійного забезпечення і систему медичного страхування, що є, безумовно, такими фундаментами розвитку соціальної політики держави. Де ми беремо ці ідеї і чому саме такі позиції в нашої політичної сили? Як відомо, як ви можете знайти на нашому сайті платформа in.ua, є комітети партії. Тобто, якщо ви вступаєте до партії, ви можете доєднатися, припустимо, до комітету з економіки, економічна платформа, до сектору аграрної політики, припустимо, щодо розвитку села. У нас є дуже потужна програма на основі корейської моделі розвитку села. І, відповідно, працюєте в цій змістовній робочій групі. Таким чином, ми розділяємо і в тому числі формуємо політичну раду з представників регіонів, тобто представники областей, такі наші сильні орговики, і, відповідно, керівників секторів, тобто це тих людей, які працюють безпосередньо з змістами і з дорожніми картами в кожній окремій галузі. Тож, я буду дуже рада, якщо ви зараз дивитеся це відео, у вас є потужні системні ідеї, які ви можете викласти на папері і довести, аби ви долучилися до нашої робочої групи і національної платформи в цілому. Потім ми разом підемо на місцеві вибори. Дуже дякую вам, доєднуйтесь до наших соціальних мереж, задавайте питання та вступайте в нашу політичну силу. Дякую.